Як правильно займатися спортом? Проте, перед тим, як займатися спортом, потрібно більше піклуватися про своє здоров'я. Щоб у вас були здорові легені, щоб ви все ж таки могли вільно дихати. І от саме про це розкаже вам зараз наш постійний журналіст Наталочка Чинталян. Легені – це найбільший орган тіла людини. А чи знали ви, що вони асиметричні? Бо частина місця в легенях належить серцю. І ліва легеня в нас менша, ніж права. Сьогодні поговоримо про День легеневого здоров'я. І дізнаємось, наскільки українці турбуються про них. Які важливо підтримувати здоров'я своїх легень? Дуже важливо. Що ви робите? А що я роблю для цього? Не знаю, дихаю свіжим повітрям, не вживаю тютюнових виробів, так. З моменту, як у нас пішов час, пандемія, ще змінилося в стані легень? Ну, трошки бувало, що важко було дихати. Коли я займаюся спортом, я відчуваю це. Бігаю зранку. Кожен день. Дихальна гімнастика присутня? Якщо я бігаю, яка дихальна гімнастика? Ви думаєте, до цього достатньо? Думаю, це достатньо. Бо я так вже багато років роблю. Не маю шкідливих звичок. Не палю, дихаю свіжим повітрям, живу поруч з лісом. Поцікавилися в містян, як часто вони проходять флюорографію. Якщо не помиляюсь, в році 15-му. Коли була потреба, мені просто доктор виписав необхідність проведення флюорографії, я провів. Мені здається, щороку це занадто багато, занадто буде некорисно для загальних легенів, так, оскільки все-таки під час флюорографії відбувається цей просвітлювання X-ray, так? Не курю. Не п'ю, вітаміни потребляю. Які? Ой, різні, айвіт. А дихальна гімнастика пішла? Ні, на жаль. На жаль? А хотіли б, щоб ви? Йога – це дуже гарно. Чого не вистачає, щоб вона? Часу. Маску надіваю, руки обробляю. Ми просто переболіли, звісно, змінилося. Що саме відчувається? Одишка. Одишка постійна чи? Ні, це перше время було. Чувствовалося, а зараз вже ні. Якийсь малюнок у легенях, такий, якийсь, я не знаю, як його назвати. Не ускладнене, якийсь, не пам'ятаю на даний момент, як воно так. Якийсь малюнок ускладнений. Може бути. Якийсь малюнок. Раніше писали без сета, а зараз малюнок якийсь. Іноді важко відчувається якась така дискомфорт в грудях. Як ми підтримуємо дівчатка? Ми підтримуємо слідуючим чином. Раз у півроку ходимо до лікаря, робимо флюорографію, таким чином підтримуємо. А взагалі на сьогоднішній час, то вдома є, як він називається? Пульсометр. Пульсометр, так. Пульсоксиметр, так. Ага. Вимірюємо, наскільки працюють добре легені. Правильне питання, я вважаю, так, тому що імунітет зв'язаний із вітамінами. Плюс все-таки зараз важливо і соблюдати якісь карантинні міри, тому що, як би там ні було, внутрішні інфекції теж впливають на стан. А ось вам поради від медичного працівника. Перше – це здоровий образ життя, як мінімум. Тобто менше вредностей различных, то есть больше свежего воздуха, больше спорта, больше движений. Если не можете выбрать какой-то специфический для себя спорт, то выберите хотя бы то, что вам будет по душе. То есть больше в любом случае двигаться. То есть либо танцы, либо просто пройти, например, лишнюю остановку даже. Лучше меньше съесть. Тож запам'ятайте, що здоров'я ваших легенів залежить від правильного та ефективного догляду за ними. Проходьте регулярне обстеження вашої дихальної системи і дотримуйтесь здорового образу життя. Будьте здорові! Наталя Чинталян, Ірина Гойник. Правда тут лайв.